Овен. Хто в домі головний? Якщо ви живете окремо, відповідь очевидна. В іншому випадку домашні раз у раз будуть ставити під сумнів ваш авторитет. Втім, так робите і ви, якщо верховенство в вашій родині належить комусь іншому. Можливо, до кінця дня вам доведеться пережити пару струсів. Тілець. Зараз вам доводиться думати про занадто багато, тому не завадить усамітнитись в спокійній обстановці і сконцентруватись на своєму внутрішньому світі. Це день великих змін. Близнюки. Хтось із тих, з ким ви бачитесь кожен день, збентежить вас своїм дивним ставленням до вас. І все це через те, що вони не знають, яка ви насправді людина. Сьогодні вам слід приділити більше часу спілкуванню. Рак. Чи не надаєте ви занадто багато значення якійсь ідеї або якійсь персоні? Якщо ви хочете зменшити обороти і позбутися від цієї, як вам здається, не зовсім здорової прихильності, зробіть це сьогодні. Але приготуйтеся, що спочатку вас буде мучити почуття спустошення. Лев. Ви загрузли в деталях, але зможете мобілізувати всі свої сили. І виділити головне – сьогодні вам з радістю допоможуть розібратися з тим, що ви не до кінця розумієте. Діва. Цей день буде досить активним, але постарайтеся виділити хвилинку і для відпочинку. Не витрачайте час на дрібниці і повсякденну роботу, і постарайтеся частіше розслаблятись. Терези. Сьогодні в своїх бажаннях ви готові піти далі, ніж зазвичай собі дозволяєте. Ви випромінюєте ексцентричність, і нехай думка оточуючих вас не бентежить. Скорпіон. Цей день можна сміливо присвятити розвитку своїх творчих здібностей. Так що тримайте вашу праву півкулю в тонусі і придумайте щось незвичайне, чим могли б зайнятися в найближчому майбутньому. Стрілець. Сьогодні сміливо просіть про підвищення по службі або надбавку до зарплатні. Ви вже давно заслуговуєте більшого, постарайтеся ненав'язливо привернути увагу керівництва до цього питання. Козиріг. Вас знають як людину, яка заслуговує на довіру, але сьогодні ви перевершите самого себе і все завдяки своєму позитивному настрою. Водолій. Сьогодні варто звернути свою всю увагу на дійсно важливі для вас запитання. Ви, можливо, воліли б на час про них забути, але прийшов час діяти. Ваше небажання подумати про них тільки погіршить ситуацію. Риби. Щоб не прийшло вам сьогодні на розум і якими б дивними не здавалися ваші думки, не поспішайте від них відмахуватись. Навіть найбільш живільніша ідея сьогодні може втілитися в життя, якщо ви готові віддати їй всього себе. Ваші друзі повірять в те, що немає нічого неможливого. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!